А зараз наша молода хоче вдарувати родину молодого. Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої. Для мами молодого буде дарунок. Мамо, почекайте, будемо перетанцьовувати. Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої, для батька молодого цей дарунок. Просимо батька. Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої, для брата Руслана, так? Для брата Руслана, брата молодого, просимо. Від Господа Бога, від мами молодої, від самої молодої, для братової Оксани буде цей дарунок. Старостіна не дотягнула. Від Господа Бога, від мами молодої, від самої молодої, для племінника Сашка буде цей дарунок. Просимо підходити. Останній раз, так? І від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої, для племінниці Насті дарунок. Тато знову приймає. Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої, для брата Любомира буде цей дарунок. Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої, від самої молодої, для бабусі Софії буде цей дарунок. Бабуся є? Від Господа Бога, від мами молодої, від родини молодої та від самої молодої, для бабусі Анни буде наступний дарунок. Але бабусям передайте, бабусі Ані, що то не за дурно дарунки. Вони мають потім внуків бавити, правда?